До 400 осіб – така поки приблизна кількість набору юнаків від 18 до 27 років у рамках осіннього призову 2021 для Закарпаття. Точної цифри керівництвом наразі не доведено. Адже призовна кампанія стартує з 1 жовтня і триватиме до кінця року. Повним ходом протягом вересня у краї йдуть підготовчі заходи. Проведення вивчення громадян України, які підлягають черговій призову на строкову військову службу, та проведення медичних оглядів. У відповідності до 15 статті Закону України про військовий обов'язок і військову службу, призову на строкову військову службу підлягають громадяни України, які є придатними за станом здоров'я та не мають права на відстрочку чи звільнення від призову. Відстрочка може надаватися за станом здоров'я, для продовження навчання, за сімейними обставинами, для продовження професійної діяльності. Звільняються від призову громадяни, які є непридатними за станом здоров'я, яким виповнилося 27 років, які відслужили вже службу в інших державах, які закінчили військові кафедри і отримали офіцерські звання. Варто нагадати, особи, що не отримали повістку, мають з'явитися протягом 10 діб від початку призову до військкомату для визначення їх придатності до служби. З 4 жовтня до 14 грудня буде проводитись відправка до військових частин. Строкова служба триватиме 18 місяців, для магістрів – 12. Призовники отримують одноразову грошову допомогу у розмірі 4540 гривень. До проходження військової служби в зоні проведення операції об'єднаних сил не залучаються. І вони, відколи бойові дії на Сході, ніколи не залучалися. Я чого це ще раз наголошую, щоб через рідних, близьких розуміли, що це лише на рівні слухів. З нашої області громадяни, які будуть призвані до військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України та Державної спеціальної служби транспорту. Проходження військової служби проводиться за екстериторіальним принципом комплектування. Тобто на території області, хоча і є військова частина Збройних сил України, вони призвані не можуть бути. Вони будуть проходити за межами нашої області. Синхронізація роботи з усіма громадами краю у зв'язку зі зміною адміністративно-територіального устрою Закарпаття – одна з особливостей призовної кампанії. Зокрема, стоїть питання забезпечення фахівцями для роботи у призовних і медичних комісіях на місцях. Крім того, зараз територіальні громади передбачають кошти та відповідають за проведення призову. Призов проводиться під час карантину через пандемію COVID-19. Це ще одна особливість кампанії. ІФА-тестування призовників проводитиметься у центрах комплектування під час забору крові. Медичні комісії усім необхідним забезпечені, запевнив Ігор Шинкарюк. Також закликав усіх при можливості вакцинуватися до призову.